Вчора, 9 грудня, новий керівник області провів перший робочий день у стінах Закарпатської обласної державної адміністрації. Розпочав роботу зі знайомства із колективом, взяв участь у селекторній нараді під головуванням міністра розвитку громад та території України Чернишова. На ній розглядали питання стану реалізації програми президента України «Велике будівництво». Говорили про динаміку будівництва доріг місцевого значення та завершення робіт у приймальних відділеннях опорних лікарень. Нагадаємо, 7 грудня 2020 року президент України підписав указ про призначення Анатолія Полоскова головою Закарпатської ОДА.